8 в Україні – це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході російські окупаційні війська продовжують порушувати перемир'я на всій лінії зіткнення. Усього зафіксовано 17 обстрілів по позиціях українських захисників із мінометів та стрілецької зброї. Більшість із них були неприцільні та нетривалі, повідомили в штабі об'єднаних сил. Втрат серед українських військових немає. Снаряд 152-го калібру знайшли на території металургійного комбінату в Маріуполі. На місце прибув піротехнічний підрозділ, який вилучив небезпечну знахідку та вивіз для знищення. Як боєприпас опинився на території підприємства, поки що невідомо. У Львові трагічно загинула білоруська туристка. 22-річна дівчина померла, отруївшись чадним газом в орендованій квартирі. Її наречений теж надихався небезпечної речовини. Зараз він у реанімації. Поліція відкрила кримінальне провадження і з'ясовує обставини трагедії. Невдовзі вони мали одружитися. У Львові були проїздами, зняли квартиру на 2 дні, аби оглянути місто. Дівчину знайшли мертвою у ванні. Юнак був непритомний. Медикам вдалося його врятувати. Він є в стані шоку, психологічного шоку. Йому важко. Він пам'ятає все, що з ним трапилось, але він старається на даний час про це не говорити. Експертиза встановила, пара отруїлась чадом. Лікарі кажуть, юнак дивом вижив, хоча був на волосині від смерті. При поступленні рівень карбоксигемоглобіну був в межах 100. Це є надзвичайно високий показник. Це говорить про те, що була дуже тривала і висока концентрація витоку газу. Трагедія сталася в однокімнатній квартирі в центрі міста. Сусіди налякані. Кажуть, помешкання господар здає в оренду вже 5 років. Здають подобово, тому що завжди різні люди. Ну, напевно, з різних міст України, якби туристи приїжджають. Газовики, які прибули на перевірку, приголомшують. Виявляється, 2 місяці тому в цій квартирі вже були проблеми із тягою димаря, і газ відрізали, але хтось самовільно його під'єднав. Що коли зайшли наші працівники, газ той момент не горів. Але так як там є, попереднє бачення, що там утворився чадний газ, то, звичайно, що його мусили відкрити, той газ. Порушено кримінальне провадження за статтею 270 частиною 2. Порушення норм пожежної безпеки, що спричинило смерть. За неофіційною інформацією, в цій квартирі і раніше були випадки отруєння чадним газом. Утім, не смертельні. Чи так це і хто винен у смерті іноземки, з'ясує поліція. Ольга Клюєва, Юрій Голубінко, новини, телеканал «Інтер». Партію наркотиків на 30 мільйонів гривень вилучила поліція. Нелегальний бізнес провадив громадянин Туреччини. Він знаходив маршрути постачання опіатів до України та забезпечував зв'язок з іноземними наркодилерами. Ще один член банди, житель Одещини, вербував кур'єрів. Під час чергової доставки 2 перевізників затримали в аеропорту Бориспіль. Згодом зловили і решту угруповання. Зазначено групи, з яких 2 громадянина Туреччини та 3 громадянина України. Вилучено понад 6 кілограмів кокаїну вартістю майже 30 мільйонів гривень. А на Житомирщині поліцейські затримали вантажівку, яка перевозила величезну партію бурштину. 80 мішків із майже 2 тоннами сонячного каміння, наймовірніше незаконного видобутку, у водія вилучили. Наразі тривають перевірки щодо походження та призначення вантажу. Природа руйнує історичну пам'ятку в Чернігові. Оборонне укріплення фортеці часів 17 століття опинилося під загрозою зникнення. Вода розмила яму завглибшки 2 метри. І з кожною зливою вал руйнується дедалі більше. Якщо ви подивитеся, таких промоїн просто безліч. Вони маленькі, але нормальний дощ, і вона знову пішла така ж сама. Чернігівські історики зібралися біля фортеці часів 17 століття. Вал, на якому стоять 12 гармат, нині під загрозою. Злива зруйнувала редут. Невелике укріплення призначене для кругової оборони. Це не просто пам'ятка там історії, це пам'ятка містобудування, це пам'ятка цілого архітектурно-ландшафтного комплексу. Тобто руйнування, ми бачили вже подібні руйнування на Єлиці, якщо таке почалось на валу, то заходи треба приймати негайно. Як рятувати історичну пам'ятку, чиновники вирішували колегіально на екстреній нараді. Єдине, що змогли придумати – встановити огорожу.
Там очень большие укосы, поэтому без проектного решения там что-то делать. Ну, лента и столбики можно поставить? Я бы не говорю, чтобы сделать это, а граница, чтобы люди не попали там в какую-то беду. Та чи врятують стовпчики вал фортеці від руйнування? Є сумніви. Адже після кожної зливи ґрунт зсувається дедалі більше. Так само негода вимиває пісок і в Єлицькому монастирі. Це ще одна пам'ятка архітектури Чернігівщини. Але тут замість укріплення схилів поруч чергує трактор і прибирає пісок із проїжджої частини. Ми на сьогоднішній день ми можемо догородити, щоб люди туди не потрапили, не дай Бог, в цю яму. А далі буде робитися проєктна документація і буде все робитися згідно неї. Тому що кошти так просто ми за 5 минут не... Я вибачаю. Аби ліквідувати всі наслідки негоди, влада оголосила в місті надзвичайну ситуацію і просить коштів у області. Мовляв, місцевий бюджет таких витрат не потягне. Богдан Вербицький, Наталія Тягнерядно, В'ячеслав Скрипник. Новини телеканал «Інтер», Чернігів. Гірська річка Черемош на Прикарпатті забруднена каналізаційними відходами. Це підтвердила перевірка Державної екологічної інспекції, яку провели на звернення наших журналістів. У матеріалі, який ми показали в новинах, виявилося, що у Верховині понад чверть століття не працюють очисні споруди, тож усі нечистоти потрапляють у Черемош. Щоправда, на підприємстві, яке відповідає за каналізацію, нас запевняли, що всі показники в нормі. Результати перевірки це не підтвердили. Було встановлено, що дійсно мають факти скиду у річку Чорний Чермиш недостатньо очищених стоків. Очисні споруди, які зроблені, ну, вони не витримують критики на сьогоднішній день. Вони занадто як технічно, так і морально устаріли. За результатами нашого нагляду контролю, винні особи були притягнуті до адміністративної відповідальності, сплачені штрафи. У шведському місті Еребру пізно ввечері сталася стрілянина. Поранено 3 осіб. За попередніми даними, постраждалі – хлопці 20 років. Двоє з них у критичному стані. Поліція розшукує групу зловмисників, які скоїли напад. Місце злочину оточили. Там працює поліція. Що спричинило інцидент, з'ясовують. У Франції у місті Нант відбулися зіткнення між поліцією і молоддю. Правоохоронців закидали коктейлями Молотова. Згоріло кілька автомобілів. До міста викликали додаткові загони силовиків. Причиною сутичок стала загибель юнака. Його застрелили поліцейські, коли хлопець відмовився зупинити своє авто на вимогу поліції. Натомість додав газу і рушив на правоохоронців. Ті відкрили вогонь. Порушник помер у лікарні. У Канаді не бувала спека. У Монреалі стовпчики термометрів показують плюс 35. Там загинуло 6 людей. Усі вони страждали на хронічні захворювання і жили самі. Лікарі радять людям за змоги уникати надмірного перебування на сонці та вживати більше рідини. Така спека, за прогнозами синоптиків, протримається щонайменше кілька днів. Навіть за нормальної погоди, щоб запобігти зневоденню організму та для гарного самопочуття, слід пити багато води. А під час такої екстремальної спеки ви просто мусите завжди мати під рукою пляшку води і регулярно вживати її, аби почуватися добре. В одному з готелів у столиці Іспанії з'явився незвичайний водоспад з рідкого металу. Композиція сягає 24 метрів заввишки. Її автор – художник із Сан-Франциско Пере Джефре. Ось уже 15 років він удосконалює техніку створення плавлених форм із рідких видів металу. У своїх роботах американцю настільки вдається передати динаміку, що складається враження, ніби витвори оживають. Американська актриса та телеведуча Опра Вінфрі вперше прикрасила обкладинку популярного журналу Vogue. У липневому номері вона поділиться з читачами головними секретами свого життя. Окрім цього, зірка дала відверте інтерв'ю, зокрема, й торкаючись теми сексуальних домагань у Голлівуді. Більше свіжих новин готуємо для вас на 9-ту. Тоді побачимось.